До Збройних сил йдуть лейтенанти. Одночасно два навчальні заклади Львова випустили своїх вихованців. І на урочистостях усе було традиційно. Батьки милувалися, плакали і давали настанови. Про курсантські роки і плани розкажуть наші кореспонденти. Лави молодих лейтенантів поповнили і в університеті безпеки життєдіяльності. Просто небо за несамовитої спеки із півсотні пар закружляли у вальсі. Зворушливий танок учили майже півроку, вільний від навчання час. Ще пам'ятаю, в школі хотів навчитися, але в мене не вийшло. А ось у своєму випускному я це зробив. Навіть не уявляла, що це буде так важко. Тому що на репетиціях в штанах це одне, а в платі зовсім інше. Закарбується цей день і у пам'яті Дарини. Просто на плацу їй освідчився коханий. Вона сказала «да». Загалом цьогоріч заклад випустив зо 300 рятувальників. Юлія Малеєва, Наталія Лазарович, Вадим Кальченко, Андрій Рулюк. Львів. Перші про головне.